Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Небо прорвало. Через зливи, які не вщухають, третій день поспіль у Дніпрі затопило парк Лазаря Глоби. Рівень води в озері, яке в парку, знов піднявся. Як наслідок, лави та зелена зона поринули у воду, а качки розпливлися усім парком. Тож через негоду у воду впало дерево та розтрощило лавку, що неподалік. Нині підтоплення ліквідують рятувальники. Надзвичайники кажуть, через підвищення рівня води підтоплення території парку на площі 600 квадратних метрів. Вже відкачали майже 5 тисяч кубометрів води. Крім того, рятувальники ліквідують підтоплення в інших районах міста. Зокрема, викачують воду в Індустріальному, Центральному, Самарському та АНД районах. Через рясний дощ не ходять 6-й та 9-й трамвай у Дніпрі. У районі вулиць Трамвайної, Луговської та Ростовської затопило рейки. Також трамвай номер 5 рухається від Транспортного університету через проспект Пушкіна та на вулицю Ливаневського до залізничного вокзалу. До житлового масиву Західний він не йде через високий рівень води поблизу ДЗМО та органного залу. А 15-й трамвай курсує від залізничного вокзалу до вулиці Давидова. На Криворізьку доїхати не може через підтоплення на розворотній петлі. Решта трамваїв, тролейбуси та маршрутки рухаються, як зазвичай. А от у Новомосковську через рясні дощі підмило ґрунт на Воронівському мості. Земля почала сповзати вниз зі шляхопроводу та оголила його опори. Нині проблемне місце засипали шлаком. Тож, повідомляють комунальники, переправою та під нею можна пересуватися. Однак обережно. Мы привезли сюда крупный асфальтный срез, засыпали место сползания и подперли его опорными блоками. По мосту был произведен отвод воды вдоль моста. Будем ждать окончания, улучшения погодных условий, окончания осадков. И на место сползания грунта будет и состояние путепровода будет отправлена комиссия с представителями местной власти, и будет принято решение о дальнейшем или текущем, или капитальном ремонте моста. Обірвала життя. У Дніпрі пацієнтка 6-ї лікарні вистрибнула з вікна 5-го поверху, впала на карниз та розбилася. За попередньою інформацією, 51-річна жінка лікувалася від коронавірусу. Також відомо, що в неї була онкологія. На місце події викликали правоохоронців. Тіло жінки знайшли на карнизі між двома корпусами медзакладу. Що стало причиною такого вчинку, з'ясовують слідчі. 3 червня до поліції надійшло повідомлення близько 6 години ранку про те, що на території однієї з лікарень виявлено тіло жінки. На місці працювали правоохоронці. Зараз її тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження з попередньою правовою кваліфікацією самогубства. Триває перевірка. 651 мешканець Дніпропетровщини подолав коронавірусну хворобу за минулу добу. У той час, як нових інфікованих виявили вчетверо менше – 177. Такі дані повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Нікополі та Павлограді. Загалом в Україні минулої доби одужали 9,5 тисяч людей. Разом з тим понад 2,5 тисячі українців інфікувалися. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Запорізька, Львівська, Київська області та столиця. Туреччина знову вимагатиме від українців тести на коронавірус. Із 4 червня туристам необхідно буде пред'явити негативний результат ПЛР-тесту, якому не більше 72 годин, або експрес-тест на антиген. Його потрібно зробити протягом останніх 48 годин. Нагадаємо, вимогу ПЛР-тесту в Туреччині скасували 15 травня, однак 1 червня стало відомо, що уряд Туреччини знов повертає ці вимоги для туристів. Ліки за низькими цінами. У Кам'янському розпочали роботу перші два пункти мережі комунального підприємства «Міська аптека». Рішення про створення аптек міського підпорядкування ухвалили ще в жовтні 2020-го. Весь цей час ремонтували приміщення для майбутніх закладів та оформлювали документи.
Вибір чималий, націнка мінімальна. Ця аптека на проспекті Аношкіна. На прилавках медикаменти як для дітей, так і для літніх людей. Засоби для лікування простудних, шлункових та інших захворювань. Це забезпечення якісними та препаратами за меншою вартістю, для того, щоб дати можливість менше витрачати мешканцям міста на лікарські засоби. Аптека також буде здійснювати відпуски інсуліну. Вже підписала договір з Національною службою здоров'я України по програмі реімбурсації. Тут функціонує медична інформаційна система Health, яка дозволяє також відпускати рецепти лікарів первинної ланки. Ще один пункт нині вже розпочав роботу на Лівобережжі у приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Загалом, відзначає директор мережі, цьогоріч відкриють ще 4 комунальні міські аптеки. Ми хочемо створити комфортні умови для наших містян, і тому подалі будемо створювати ще аптечні пункти, які будуть знаходитися в кожному районі нашого міста. Націнка на медикаменти, кажуть, в управлінні охорони здоров'я в цих аптеках буде мінімальною. Аналогічні комунальні мережі вже працюють у Києві, Харкові, Дніпрі, Вінниці та Маріуполі. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Children Book Sales 2021. 6 червня у Дніпрі вперше відбудеться дитячий книжковий ярмарок. Там представлять десятки тисяч книг різних жанрів. Ідея виникла через прийдешню трансформацію міських бібліотек у сучасні бібліохаби. Організатори кажуть, їхня мета – оновити книжковий фонд читалень міста. На ярмарку презентують власні книжки як бібліотеки, так і міські книгарні та видавництва. Захід о півдні у парку Шевченка. Ми даємо можливість кожному містянину або гостю нашого міста побачити всі ці книги на власні очі та, якщо є така необхідність та бажання, придбати їх за символічною ціною. Ми надаємо літературу, яка списується. Списується з причин дублетності, з причин морально застарілих, з тих... просто зношеності. Літератури дуже багато, вона на різний смак. У басейні Дніпровського національного університету триває чемпіонат України з ватерполо серед 14-річних хлопців. В ньому беруть участь команди з Києва, Львова, Харкова та нашого міста. Усього 6 колективів. Впродовж 5 днів турніру серед них визначать призерів другого туру змагань. У центральному матчі 3-го дня зустрілися команди Дніпра та Львова. Галас і бризки води. У басейні емоції б'ють через край. Напруга відчувається на кожному метрі. В очному протистоянні зійшлися лідери турніру – команди Дніпровського національного університету Львівської ДЮСШ номер 3. Протягом матчу тривала рівна боротьба. Втім, в останньому періоді львівські ватерполісти вирвалися вперед. Прошле ми проігрували, але сьогодні команда проснулася і показала, на що вона способна. Команда – це зібраність. Это дружба между собой, ну и тренировки. Вот это все нам помогло сегодня. В заключні хвилини матчу львів'яни закинули на один м'яч більше, ніж суперники, і перемогли з рахунком 11-10. Наставник дніпрян пояснює поразку досить просто. Команда не виконала всі тренерські вказівки. Установка була, щоб грати плотно, заробляти свободний в атаці і пробивати, але... Броски здалека ставляють желати лучшого, над чим ми будемо працювати. А ось капітан дніпровської команди, 14-річний Дмитро, зізнається, не вистачило сил і фортуни у завершальній стадії атак. Різниця у вратаря. У цієї команди вратар сильніший, ніж у прошлого. Ми багато не забивали за це. Гру свого голкіпера відзначає і коуч гостей Віктор Момот. Наш голкіпер просто сьогодні відстояв дуже гарно 3 періоди, 2, 3, 4. І завдяки цьому команда десь отримала натхнення і пішла в атаку. Тому що я рахую, що голкіпер в одному полі – це 50% команди. Поки тривали змагання, на трибунах зібралися вболівальники. Одна з них – Вікторія Тимощук, матір двох дніпровських ватерполістів. Жінка ділиться. Приходить сюди на кожну гру, аби підтримати рідну команду. Завжди боліємо за всіх. Тут немає... Виділення, хто-то лучше, хто-то забив, хто-то молодець, а хто-то не молодець.
мы болеем за всех и рады, когда каждый вносит свое в эту игру. Поэтому, конечно, я очень рада и за своего, и за всех наших мальчиков. Они молодцы, боролись сегодня. Головне завдання для дніпровського колективу – потрапити до фінальної шестірки заключного етапу чемпіонату України. І команді це по силах, кажуть тренери. Ребята хорошие, стараются, тренируются. То есть, понятно, что много ошибок делают, много недоработок. Ну, есть над чем работать. Сейчас вот мы этому уделим месяц, который у нас еще будет работать в бассейне. Наразі на домашньому турнірі дніпровські ватерполісти мають в активі одну поразку і дві перемоги. Останні два поєдинки команда ДНО зіграє з представниками Харкова. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Свято футболу у Дніпрі відбудеться за будь-якої погоди. 3 червня на Дніпро-арені пройде футбольна зустріч збірних України та Північної Ірландії. Цей матч – частина підготовки до Євро-2020, який перенесли торік через коронавірусну пандемію. Для комфорту вболівальників до Дніпра запустять додаткові рейси міжміських автобусів. Із центру Дніпра в Слобожанське та Придніпровськ транспорт курсуватиме навіть вночі. Із площі Успенської о пів на 12-ту та опівночі додатково відправляться 35-й та 115-й автобуси. І поки що це всі новини. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Також не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та будьте щасливі!